Побутова техніка, музичні інструменти, книги, ролики, лижі, посуд, картини, іграшки – усе це і багато іншого в доброму стані і за символічні гроші можна було купити 30 серпня у Тернополі. На Майдані Волі в центрі міста волонтери самопомочі вже вдруге провели гаражний розпродаж. Першого разу, зібравши більше 40 тисяч гривень, вдалося купити автомобіль на передову для українських військових. Придбання бійцям АТО автівки є метою і другого гаражного розпродажу. Організатори дякують і активним покупцям, і найголовніше – тим, хто приніс на продаж свої речі. Другий раз вже, я би сказала, що набагато краще, тому що набагато більше принесено речей. Набагато більше прийшло людей, які вже знають, що таке саме гаражний розпродаж. Так як перший раз трошки було складненько і потрібно було людям пояснювати саме, що приносити, які речі і так далі. Дуже багато людей прийшло, багато речей продано, і ми надіємося на хороший результат. Цінова політика абсолютно різна. Речі фактично є дуже-дуже добротні речі, які продаються, ну скажем, за досить низькими цінами. Багато підприємців, які займаються певним видом діяльності, надали товари, зокрема там годинники, які коштують там по 2000 гривень. У нас можна придбати їх за 300, за 350 гривень. Також ми хочемо всім подякувати, абсолютно всім, хто приніс, адже всі ми зробили невеличкий вклад. Ну, скажімо, в нашу спільну перемогу майбутню. Поруч з розпродажем провели і аукціон, на якому торгувалися за прапори із підписами українських бійців, правом річної парковки у місті тощо. Загалом на другому гаражному розпродажі вдалося зібрати майже 50 тисяч гривень. Їх вистачить і на автівку, і у автівку, кажуть організатори. Всі ми маємо пам'ятати, що самоорганізований волонтерський рух фактично підняв з колін українську армію. Фактично допоміг зупинити агресора, і зараз, коли ми живемо в спокійному, мирному місті, ми не повинні і не можемо забувати за те, що на сході йде повноцінна війна. Кожен день гинуть хлопці, це фактично цвіт нашої української нації. Тому кожен на своєму місці, кожен, хто чи може, повинні про це пам'ятати і допомагати нашим хлопцям, які тримають там оборону. Ідея проведення гаражного розпродажу як способу підтримати українських бійців спрацювала і вдруге, тож цю практику обов'язково продовжуватимуть. Ця ідея показала про те, що ми можемо поєднати певну користь двох сторін. Хтось приніс річ, хтось за неї оплатив, але в результаті користь все-таки для хлопців, ми привеземо цей автомобіль. Подальшому такі акції ми хочемо, можливо, десь трошки переадресувати вже, якщо не на придбання транспорту, то є дуже багато звернень до нас з приводу воїнів, які повернулися, які мають поранення, які мають інвалідність, тобто, можливо, на протезування, можливо, на медикаменти, можливо, на лікування. Тому ці акції ми хочемо робити все далі більш ширшими, залучати райони, які би довозили з районів. І в перспективі, я думаю, ми запропонуємо ці речі проводити по всій Україні.